500 гривень. Це приблизно 1-5% зарплати, майже так само. Кава на вулиці 15-45 гривень. Це приблизно 0,3-0,4 від зарплати, майже так само. Тобто за такий же набір в місяць українець витратить близько 1900 гривень. Це 18% від середньої заробітної плати. Тобто відчутно менше, ніж при Радянському Союзі. 30 рублів штани, 45 рублів черевики. Це приблизно 65% від тодішньої середньомісячної зарплати. Фірма, звичайно, не закордонна, а радянська. Неважливо, як на вашу ногу такий черевик сяде. Костюм двійко чоловічий можна було купити за 180 рублів. Півтори зарплати, тобто 150%. Чоботи від 70 рублів, це 60% зарплати. Пальто зимове 180-200 рублів, півтори зарплати. Іноді потрібно було вносити своє прізвище в списки та чекати появи товару. Зараз можна купити штани від 300 гривень. Більш-менш нормальні черевики можна знайти від 500 гривень. А разом це приблизно 10% зарплати. Костюм чоловічий обійдеться в 1,5 тисячі гривень, десь 14% зарплати. Чоботи в середньому коштують 2 тисячі. Це приблизно десь 19% зарплати. Пальто зимове від 3,5 тисяч. Це десь 30% зарплати. При цьому можна вибрати вироби будь-якої якості, виробництва, кольору і на свій смак. Зібралися облаштовувати квартиру? Будь ласка. Шафа для одягу 228 рублів. Майже 2 зарплати, 200%. Диван-ліжко 225 рублів. Майже 2 зарплати. Обідній стіл 140 рублів, трохи більше зарплати за місяць. Два стільці 34 рублі, це приблизно 26% від зарплати. Можна було б купити цілий меблевий комплекс «Стінка». Не забудьте стати за нею в чергу. Диван, два м'яких крісла, стіл, 6 стільців і тумбочка. І заплатити від 1500 до 4700 рублів. Це приблизно 13-30 зарплат, в залежності від якості та вибору дерева. В сучасній Україні ціни на меблеву продукцію далеко не низькі, зовсім не низькі, можна сказати. Але все одно людям не потрібно збирати гроші 4 роки, щоб собі купити мебель у квартирі. Ціни такі. Шафа від 5 тисяч, це приблизно 47% зарплати. Диван-ліжко від 6 тисяч, 50% зарплати. Стіл обідній 2 тисячі, це приблизно 20% зарплати. Стільці 2600 гривень, можна скупити комплект, це 24% зарплати. Повний меблевий комплект від 10 тисяч. Техніка у Радянському Союзі. Магнітофон Дніпро 147 рублів, майже півтора зарплати. Холодильник Мінськ 16, 390 рублів, понад 3 зарплати. Кольоровий телевізор Юність 430 рублів, майже 4 зарплати. Пральна машина Ея 600 рублів, 5 зарплати. Автомобіль «Москвич» – 5 тисяч рублів. Це буде 43 зарплати, тобто практично 3,5 роки без інших витрат. Автомобіль «Волга» – 8 тисяч рублів, 70-80 зарплат. Треба було працювати без вихідних 6 років. Навіть якщо у тебе були гроші на машину, це не означало, що ти міг би купити нову відразу. І без проблем. Ти приходиш на своє підприємство, кажеш, що хочеш «Москвич», і чекаєш, коли у тебе дійде черга. А на машини вона була розписана на кілька років. Насправді, в Радянському Союзі дуже багато вирішували хороші відносини, в кавичках, з потрібними людьми. Це з трибуни політики кричали про рівність, а по факту, хто дружив з тими, хто складав списки, той і вигравав. Поїздка на море. Для кожної радянської людини це було обов'язком. Для поїздки на відпочинок було три варіанти. Путівка від підприємства, поїхати своїми силами до знайомих, хто здає квартири, або відпочити деконом. Путівка від підприємства оплачувалась 30% вами та 70% профспілкою. Можна було так навіть в інші країни поїхати. Наприклад, у Болгарію. Вартість складала 600 рублів, 5 зарплат в середньому. Головне, щоб вас ще випустили, звичайно. А так, путівка в санаторій на 24 дні була 35 рублів. Ось тільки потрібно враховувати, що не у всіх підприємств санаторії були саме біля моря. Поїхати на море до бабусі в кімнату було найдоступнішим і популярним варіантом.
Навіть якщо у вас були гроші на пансіонат, ніхто вам за них путівку не продав би, бо він відомчий. Квиток в Сочі на поїзді коштував 15 рублів плюс 1 рубль. Кімната 5 рублів в день. Туалет і душ за будиночком. Готували самі на плиті з балонним газом. А обідали в їдальні. Правда, черги там були величезні. Дитячий обід коштував 50-70 копійок, ну максимум рубль. А дорослий рубль 50. Виходить, поїздка на один тиждень на море і в Сочі обходилася 74 рублі. Але це без сніданків і обідів. При цьому важливо враховувати, що житло біля моря було справжнім випробуванням. Найчастіші господині таких будиночків розписували оренду будиночка на літо з грудня. І в першу чергу вписували своїх постійних мешканців або їх близьких і знайомих. Поїхати деконом безсумнівно обходилося дешевше. Зараз же з відпустками набагато простіше. Захотіли за кордон, можна звернутися у турфірму або порахувати самостійно всі зручні для вас варіанти. Від знижок на авіаперельоти до найдешевших, але зручних хостелів. Наприклад, на противагу 600 рублям Болгарії можна на тиждень прорахувати тут цю ж країну зараз, який буде коштувати 300 доларів, тобто близько 9 тисяч гривнів. Деконами зараз їздити все ще популярно. Порівнювати цей вид дозвілля не будемо. Відзначимо тільки, що з собою можна взяти будь-яку їжу. Від сухпайків до свіжого м'яса. Та й за місцем, наймовірніше, десь недалеко буде магазин. Комунальні послуги. У 70-80-х роках минулого століття в Радянському Союзі квадратні метри сплачувались тільки з житлової частини квартири. Тобто кухня і інші приміщення не сплачувалися. Простіше кажучи, балкони, комори та розмір кухні ніяк не впливав на величину квартплати. Неважливо, у вас квартира в Сталінці або тісна хрущовка. Якщо однакова загальна площа кімнат, то оплачувалася вона однаково. З 1961 року квартплата становила 13 копійок за квадратний метр. Але була низка професій, які мали бонуси – військові, вчителі, медики тощо. Водночас служителі релігійних культів платили практично за подвійним тарифом. В цілому саме квартплата за двокімнатну квартиру обходилася до 6 рублів. Вдумайтесь, і це реально кайф для того часу. І для теперішнього, якщо подумати і порівняти тарифи зарісні і тодішні. Ціна на електрику не змінювалася практично до розвалу СССР. Кіловат-година в будинках із газовими плитами коштувала 4 копійки. З електроплитами 2 копійки. За місяць набігало до 5 рублів. Також до комунальних послуг входили холодна вода, каналізація та опалення. В сумі це займало до 3 рублів. У 70-х-80-х не стояли ще лічильники на воду. Вартість одного кубічного метра води становила 7-9 копійок. А ось норма витрати води на людину варіювалася в залежності від типу будинку. Також оплачувалося радіо 50 копійок, телевізійна антена 15 копійок. Якщо був телефон, то 2 рублі 50 копійок. Разом оплата звичайної однокімнатної квартири без жодних пільг обходилася приблизно 8-10 рублів, двокімнатної 10-12 рублів. Тобто 8-10% від середньої тодішньої заробітної плати. Це, звичайно, в пользу Радянського Союзу. Зараз же, за даними статистики, українці платять 30-40% доходу тільки за одну комуналку. Друзі, взагалі комунальна тема – це окрема тема, і тут, звичайно, в порівнянні печалька, якщо так можна сказати. Тому що тарифи суттєво змінилися і не на користь сьогоднішнього часу. Зараз українці платять набагато більше і великі суми, і незрозуміло, за що платять. І тут, звичайно, в порівнянні не на користь України, а на користь Радянського Союзу. І це значна сума витрат. Купівельна спроможність в сучасній Україні все ще низька. І пандемія, коронавірус погіршили набагато становище. Але все одно є свобода вибору. Люди самі можуть вибирати, що купити, як купити і коли купити. І це набагато покращує становище, якщо порівнювати з Радянським Союзом. Загалом, щось було дорожче, щось було дешевше, але цінового раю в Радянському Союзі точно не було. Хоча я і спробував все прискіпливо порахувати. Але набагато важливіше в цьому порівнянні розуміти, що минуле неможливо порівнювати із сьогоденням.
апріорі. Адже навіть хороші 70-ті роки, про яких часто згадують люди в Фейсбуці, в соцмережах, не протрималися довго в Радянському Союзі. Сама економічна система зайшла в глухий кут, і Радянський Союз розвалився. Дорогі друзі, дякую, що подивилися відео. Якщо сподобалося, ставте лайки. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю, далі буде ще цікавіше. Всього вам найкращого. Будьте здорові. Пока.